Привіт усім, друзі! Мене звати Богдан. Щиро дякую всім, хто був присутній на стріні. Ви спонукаєте мене покращувати канал, ви спонукаєте мене робитися ліпшим. Також окрема подяка Андрію Цвібелю, Любомиру Ковальчуку за останні донати на фонд розвитку каналу Ukrainian Liberation. Спасибі, хлопці! Завдяки вам у мене просто виростають крила, і я розумію, що ця робота комусь реально потрібна. Ну, а у нас на черзі сьогодні огляд Red Hat Linux Enterprise Beta. У нас вийшов новий реліз 8, Beta 1. Я його наразі завантажую. Хто був на стрімі, той вже в курсі, скільки воно важить. Хто не в курсі, от дивіться, 6,5 гігабайтів. Я повторю те, що я сказав буквально кілька хвилин тому. Це либонь важить, як Вінда 10. Дуже великий образ. Будемо сподіватися, що там дуже багато цікавих фішок. Крім того, невеликий спойлер на майбутній огляд. Я тут знайшов таку цікаву штуку, яка ні до чого не подібна. Також є індепендент релізом, тобто не форк. Linux Console – це у нас самостійний образ. Зараз, напевно, просто дуже популярно випускати такі от самостійні образи. Це от Live CD, різні там редакції є і так далі. Але зараз ми сконцентруємося все-таки на Red Hat, який вантажиться. Отже, що таке Red Hat? Ну, всі знають про існування такого дистрибутиву, як Fedora Linux. Так от, Fedora Linux – це, по суті, є випробувальний майданчик, безкоштовний для користувачів випробувальний майданчик, який покликаний протестувати всі ті компоненти, які згодом зараховуються саме до Red Hat Linux, як корпоративного, як платного рішення для робочих станцій, для ваших офісів і так далі. Red Hat Linux має славну історію, але багато хто крутить носом від цього дистрибутиву після того, як він зробився платним. Я можу довго розпинатися про вільне програмне забезпечення, про принципи, згідно з якими можна заробити грошей на ньому, не можна заробити грошей на ньому. Ну, звичайно ж, у нас тут вказано, що батьківський дистрибутив як-не-як Fedora у Red Hat, тому що, нагадаю, це випробувальний майданчик. А сам Red Hat, ну, виглядатиме десь приблизно так. Це у нас GNOME 3, але в класичнім образі. Там є GNOME Classic, можна його обрати на етапі входу в систему. Зверніть увагу на велику кількість платформ, котрі підтримують Red Hat Linux. Це все зроблено, звичайно, для оптимізації, для якнайширшого використання цього продукту. Але він є платний. У нас є рівно 30 днів безкоштовного користування. Після цього нам доведеться платити гроші. Причому гроші достатньо такі суттєві. Навіть проти Windows 10. Власне, друзі, я дуже довго думав, що ж давати в описі до цього відео як посилання на сайт проекту. Я міг би дати просто посилання на redhat.com і завантаження, але це не зовсім коректно, тому що вам доведеться потім лазити сайтом і дивитися, звідки ж це дістати. redhat.com я, в принципі, залишу посилання саме таке, напевно, в описі, але залишу також альтернативне посилання на конкретно оцю от новину про випуск версії 8 бета, і звідси дуже легко завантажити, я маю на увазі на цю новину, так? І звідси дуже легко завантажити дистрибутив, просто класнувши от по цьому посиланню Red Hat Enterprise, так, Linux 8.0 Beta, 64 DVD ISO. Натискаєте, завантаження починається. Ну, для ARM, відповідно, потрібно тиснути сюди, для IBM PowerPC і так далі. Тобто, залишаю я посилання і на сайт Red Hat, і на цю новину, щоб вам полегшити трошки життя. І ще одне важливе зауваження, перш ніж ми перейдемо до оглядин цього дистрибутива, нам потрібно також буде долучити так званий Apple репозиторій. Не Apple як яблуко, а Apple саме як буква скороту, це який зараз перед вами. Це Extra Packages for Enterprise Linux, це додаткове програмне забезпечення для Red Hat. Для цього нам потрібно буде виконати одну єдину команду. Команду я залишаю в описі, і плюс ви зможете побачити функціонування цієї команди вже зовсім скоро, під час того, як ми будемо оглядати дистрибутив. Але просто варто на це зважати, тому що там дуже багато програмного забезпечення, а типово воно постачається, ну, Red Hat постачається з досить маленьким набором програмного забезпечення, тому Apple Repository в Google можете знайти, як це робиться, але все-таки я залишаю вам інструкції в описі. Ми поволі просуваємося до огляду. Треба зробити ще деякі базові налаштування віртуальної машини.
За інформацію про цей Apple репозиторій я хотів би дуже подякувати, дійсно дуже допоміг мені Ендрю Волл, це активний учасник нашого невеликого ком'юніті довкола каналу Ukrainian Liberation, і також дуже активний учасник всіх наших стрімів. Дуже дякую тобі, Андрюхо, за інформацію про цей репозиторій. І ми переходимо, власне кажучи, зараз я просто перевіряю, чи все у нас правильно, виглядає все правильно, і ми переходимо, власне кажучи, до огляду нашої нової системи. Я створив жорсткий диск завбільшки 40 гігабайтів, тому що мене вразив сам розмір дистрибутива, так, ISO файлу 6,5 гігабайти пропустив, що дуже багато треба місця вільного. І от ми зараз запускаємо. Нам дається хвилина прочитати оцей от завантажувач, нам так багато не треба, звичайно, що ми будемо переходити відразу до інсталу. Ми не будемо перевіряти на цілісність цей образ, ми довіряємо. Так, словом, тут деякі помилки вибиває, мовляв, це апаратне забезпечення натиснувалося на сумісність із Red Hat, тому не факт, що воно все запрацює нормально. Ну, ми з вами будемо сподіватися, що воно запрацює нормально чи не так. Запуск досить типовий. Red Hat – це професійний дистрибутив, який використовується переважно на серверах, на серйозних робочих станціях, в межах якихось там великих компаній і так далі. Це корпоративний сегмент, відповідно, воно і не має бути гарним, воно не покликане бути юзабільним, воно спрямовується на тих людей, які знають, як користуватися Linux-системою і точно знають, для чого вони купляють цей дистрибутив. Тим паче, що не знати для чого і купляти за таке бабло цей дистрибутив, це, м'яко кажучи, не дуже розумно. Нарешті щось змінилося. Насправді дуже довго думав інсталятор. Запускається встановлювач Anaconda, мій неулюблений, найгірший, на моє переконання, інсталер Linux систем. Принаймні те, що він найбільш загальмований, то це навіть сперечатися не варто. Давайте спробуємо обрати українську мову. Для цього огортаємо сюди трошки нижче, знаходимо українську і відповідно українська під час встановлення. Переходимо далі. У нас, зверніть увагу, що тут зазначається, це нестабільне програмне забезпечення. Ми продовжуємо. Це бета-версія, нагадую. Але вона не сильно відрізнятиметься від готового дистрибутиву. Ну, а тут нам зараз таким чином треба все зробити, тобто почергово клацаючи по всіх цих пунктах, зокрема тут українська, англійська, так, Alt-Shift уже налаштована для перемикання розкладки. Тепер ми повертаємося назад. Джерело встановлення локальні носії, підтримка мови українська, вибір програм, мінімальна система. Надзвичайно, тут не дуже все це влаштовує. Давайте, друзі, оберемо, напевно, Workstation. І тут також ми пододаємо всілякі штуки, які обов'язково, звичайно, нам знадобляться. Сумісність з застарілими версіями Unix, позначимо. Це може знадобитися для розробників, це може знадобитися для якихось унікумів, які люблять запускати якесь застаріле програмне забезпечення. Ну, власне, я тепер розумію насправді, чому все це багато так важить. Подивіться, скільки тут усього насправді. Тут дуже багато компонентів. Я, в принципі, обрав те, що мені здається досить базовим, досить стандартним. Так, повернулися назад. У нас неправильний часовий пояс обрано. У нас треба обрати Київ. Тут усе правильно. До речі, я бачу, що інсталятор Anaconda досить суттєво поправили. І зараз він у мене, в принципі, не спричиняє аж таких великих якихось проблем і так далі. Так, повне резюме щодо диска, так, зашифрувати автоматично додаткове місце, налаштування сховища. Тут, у принципі, все позначене. Ми автоматові довірили розбивання автоматичне. Так, от я не знаю, що таке KDAMP, мережа і назва вузла. Давайте з'єднаємося з мережею, звичайно, дозволимо їй працювати. Це потрібно для того, щоб він підтягнув додаткові компоненти. Ну, тут нам взагалі якби нічого не потрібно. Це security policy, це додатковий захист і system purpose, для чого ця система буде використовуватися
перш за все, це буде використовуватися як workstation, тобто як робоча станція. Преміум, стандарт. Це уже, власне, для тих, хто хоче купляти в майбутньому цей дистрибутив. І тут треба обрати той вид ліцензії, яку ви бажаєте мати. Тут, в принципі, ми, напевно, оберемо як використання production, хоча можна залишити not specified, тобто невизначена мета встановлення. Ну і тут теж not specified, над ліцензією хай думає той, кому це реально потрібно, а ми тим часом починаємо встановлювати. Поки йде встановлення, зверніть увагу, що воно вже відбувається отут знизу. Ми призначаємо пароль адміністратора, занадто короткий, але якщо два рази клацнути по кнопці, він буде погоджений однаковий. Створимо користувача. Повний, давайте, у нас українська, англійська, обидві мови прекрасно доступні, тому пропоную назвати користувача користувачем. User, test user, давайте. User, для уникнення плутанини, порожній пароль, також ми робимо це. Зробити цього користувача адміністратором, безумовно, також позначаємо для доступу до суду і для користування цим обліковим записом потрібний пароль. У мене тут паролі чомусь не співпадають, не збігаються. От тепер збігаються. Тепер, як бачимо, попереджають нас про закороткий пароль, але також двічі натискаємо виконати і уникаємо товкотнечі. Ми впевнені в тому, що хочемо використовувати саме такий короткий пароль. Ну, а у нас тут починається встановлення, слайди присутні, вони знизу, їх не дуже добре насправді видно. Тому, друзі, давайте я поки ставлю на паузу. Все рівно тут нічого цікавого не відбудеться, я вже знаю, тому що встановлював. І повернусь тоді, коли Anaconda завершить встановлення, і ми зможемо перезавантажитися в нашу нову систему. Поки триває встановлення, я дивлюся ці захопливі слайди, триває воно вже досить довго, до речі. Хотів би також відзначити одну штуку, з якою також мене познайомив Andrew Wall зазначений. Він пояснив, що після під'єднання цього репозиторія, як він там називається, стороннього, так, додатковий репозиторій, потрібно також буде руками встановлювати локалі для всіх програм, які встановлюються, тому що є така особливість в цьому репозиторії. Тобто присутні та ж така українська лока для LibreOffice, для Chromium браузера, але все це потрібно руками ставити. Будемо сподіватися на те, що Red Hat буде мати якийсь графічний менеджер для роботи з пакунками, який полегшить нам життя. Якщо ні, теж не біда, в принципі, ми з вами знайдемо рішення цієї проблеми. Поготів, що ми з вами не на стрімі. На стрімі це трошки тяжко лізти в інтернет там під час того, як люди на тебе дивляться. А тут я можу вільно поставити на паузу, зазирнути в тенета і повернутися до вас уже озброєним відповідною інформацією. Нежданно, негадано сталася от така от штука. Досить погано розумію, що це взагалі таке. Якісь проблеми з графікою. Але що це означає? Я десь під кінець інсталяції оце відбулося щойно. Я почекаю ще хвилини з 10, а тоді перезавантажу машину і буду сподіватися, що все-таки запуститься і буде працювати, хай інсталяція вже завершиться. Єдине, що я переживаю, що там може що завгодно бути зараз якесь певне вікно, яке просить мене що-небудь учинити, а я не можу, тому що я банально не знаю, чого від мене вимагають. Менше з тим, давайте, напевно, відштовхуватися від того, що вже все встановлено. Чекати я не хочу. Вимикаємо машину жорстко і дістаємо наш образ. Для цього заходимо в пам'ять і отут вилучити диск. Ну що ж, друзі, перший запуск. Не знаю, наскільки зараз піде, тому що не факт, чи система встановилася. Зараз будемо бачити. Власне, встановилися, судячи з усього. 4.18.0 ядро маємо. І пробуємо запуститися. Ну так, тут у нас деяке, знову ж таки, апаратне забезпечення не підтримується. Йдеться про процесор, наскільки я можу зрозуміти. Ну, нам, в принципі, не принципово, тому що запускаємо під віртуальною машиною. Бачимо щось на взір якоїсь заставки. Закладаюся, там має бути красива заставка, але її немає.
Той такий Andrew Wall порадив мені під'єднати мультимедіа-репозитори Fusion у системі. Зараз ми під'єднаємо обидва, і той перший, як він там називався, вже забув. І другий Fusion, відповідно, також під'єднаємо для того, щоб повною мірою користуватися нашою системою. Віртуальні драйвери не стали, тому, крім усього, мені буде потрібно певний час, аби доставити ці віртуальні драйвери. На стрімах я їх не ставлю. А от в оглядах у мене трошки більше часу на все про все, і відповідно зараз я їх пригвинчу для вас. Ну, у нас ще, в принципі, завантаження не завершилося. Цілком ймовірно, що все-таки вони зараз активізуються. Ні, друзі, віртуальних драйверів либонь не буде, тому що мені доступний для ковзання мишею такий маленький екранчик. Зараз будемо бачити, наскільки ж це все погано або навпаки добре. От у нас Red Hat. А мені дзвонять, і я повернусь за хвилинку. Трішки мене відволікли. Ну, що ж, зробиш. Заходимо в систему. GDM, GDM, третій у нас логін менеджер. Зараз ми побачимо з вами стільницю без віртуальних драйверів. Зараз я то все доставлю. Усього буде файно. Все буде працювати як належить. Єдине, що трошки багато йому потрібно саме пам'яті оперативної, поза як система важка. Ну і GNOME третій. Досить таки типовий, абсолютно, що називається, ваніла GNOME 3. Пропоную зараз все-таки поставити віртуальні драйвери і рестартнутись у той вигляд, який ми бачили з вами на скріншоті, класичний так званий GNOME 3. Зараз з вами побачимо, як це все має виглядати. Завадило мені зробити все це перераховане вище, отака біда, яка вистрибнула навіть звідки. Вітаємо, називається GNOME Initial Setup. Тобто початкова установка GNOME. Давайте перейдемо просто все як так. Воно нас просить, натискаємо далі-далі. Конфіденційні служби розташування вимикаємо. Можна відразу з'єднатися з деякими мережевими обліковими записами, зокрема з Google і так далі. Ми це все пропускаємо, починаємо роботу з Red Hat. Ну а от тепер десь я маю встановити віртуальні драйвери. І відразу, до речі, вигулькує довідка. Getting started, таке враження, що нам це дуже потрібно. В принципі, поза як це у нас досить професійний дистрибутив, то, звичайно, він буде всіляко іти на зустріч своєму користувачеві і так далі. Тобто, ми можемо навчитися, як нам користуватися. Такий собі посібник із GNOME. Ну, у нас працює клавіатура, перемикання відбувається стандартне Alt-Shift, тому я зараз просто швиденько встановлюю все, що нам потрібно, і продовжую огляд. Ну, у нас тут ціла низка ситуацій відбувається. По-перше, нас не пускають до репозиторій, тому що ми не є зареєстрованим користувачем. Зараз ми мусимо запустити Subscription Manager, тобто просто долучити так модулі реєстрації. Давайте спробуємо. Я навіть просто не знаю, як це робиться. Чесно. Давайте спробуємо запустити register. Можливо, це нам щось дасть. Вводимо пароль root. Ну, давайте тепер спробуємо. Ну, username нас просять. Ну, давайте, хай буде username Богдан. Password. Такий. Я зрозумів. Тобто нам потрібно зайти вже з наявного в системі користувача. Відверто кажучи, я зараз навіть не знаю, що робити, друзі. Не маю вімкнених сховищ. Ну, дуже прикольно. Я зараз спробую всі ці ключі. І якщо щось спрацює, то я повернуся. Що я можу сказати, друзі? До такого життя мене не готувало. Віртуальні драйвери не встановлюються. Реєстрацію я пройти з якоїсь причини мені незрозумілої не можу. Ой, давайте я вже увімкнув режим масштабування, перейшов в класичний вигляд GNOME 3. Зараз просто так оглянемо цей дистрибутив. Я хотів розбити цей огляд на три частини, оглянути просто дистрибутив, потім оглянути з увімкненим цим другим репозиторієм, про який казав Andrew Wall, і третій ще Fusion хотів під'єднати і тоді оглянути. Але, ну, все всупереч нас, все супереч нам, точніше, діє, і на превеликий жаль, доведеться нам оглядати
класичний без нічого інтерфейс GNOME. Дуже незручно, насправді. Ну що ж, просто змирімося з цим. Це значить, так має бути. Я впевнений, що зараз усілякі розумаки мені в коментарі накидають 100-500 порад, як це можна було все виправити. Друзі, але я, наприклад, от зараз користувач, який просто хоче оглянути Linux, подивитися на нього. Я не знаю і не можу знати, як це робиться. Уявімо, що я ще й англійську б не знав, а так то мені просто лінки було читати. Я впевнений, що там є інформація на сайті, але ну, все рівно мені не хочеться це все робити. Не маю на сумінкнених сховищ трошки більше, як жодних, тобто взагалі нуль. Ми нічого дістати і оновити не зможемо, ми зможемо подивитися, яке ядро у нас використовується. Давайте спробуємо щось установити. Ну, знову ж таки, це не спрацює. Sudo yum install screenfetch. Жодне сховище не під'єднується. До побачення, напевно, так? Бо я вже намагався з цього Subscription Manager витиснути по максимуму, нічого не витиснув. Тому давайте просто глянемо. Отже, перед нами класичний GNOME з закосом під другу версію. Це третя версія саме собою. Найцікавіше є те, що ця сама версія є під Debian. Єдине, що бачите, от працює все рівно гарячий кут горішній. Треба ставити екстеншн, аби його деактивувати, адже нам, наприклад, це ні до чого, так? Що тут у нас є? У нас тут можна пошук здійснити, швидкий запуск. Все це можна зробити просто з меню програми. В улюблене нам запхали Firefox, Evolution, Rhythmbox, файли і Software. Давайте глянемо на софтверний центр. Він, либонь, також нам, звісно ж, нічого не покаже, жодних програм, просто покаже те, що вже встановлено. В принципі, можна було б дивитися, до речі, горішній правий гарячий кут також щойно сам собою спрацював, якось звідси. Звичайно, не зможемо ми тут нічого купити, так би мовити, встановити, ну, змирімося з цим знову ж. Засоби. Отже, засоби у нас є GNOME дискова утиліта, довідка, журнали, знімок екрану, стандартна утиліта для знятків, менеджер архівів гномівський, перегляд зображень, перегляд документів, символи, системний монітор, гляньмо, скільки система їсть на холостому. 1,1 гігабайт, це дуже багато, уже в своп полізло, напевно, коли щось запускали. І ну, це дуже великий ресурс, але давайте ще раз зайдемо сюди в системний монітор і подивимося з вами, що працює взагалі, що за процеси у нас є. Отже, у нас тут головний цей процес, який нам все затуляє, це якийсь також регістратор і плюс, ну, давайте вишикуємо їх от таким чином. GNOME Shell, звичайно, від'їдає як найбільше, GNOME Software чомусь також, я ж його завершив. Давайте знищимо цей процес. Capplet, Track Store, ну, словом, більше нічого я тут не бачу аж такого, щоб нам могло якось завадити, все рівно від'їдає система, скаже, набагато, бачите? Дуже багато їсть, дуже. А перейдімо далі до програм. Аналізатор використання диску, шрифти, частково інтерфейс не українізувався. Звук та відео. Відео, звук, власне, що вам ще треба? Плеєр, Rhythmbox і відеоплеєр гномівський, плюс програма Sir для роботи з вашою веб-камерою, якщо ви таку, звичайно, маєте. Інтернет. У нас тут засіб перегляду TigerVNC. Дуже рідко стрінеш цей засіб перегляду в дистрибутивах різних. Red Hat ставить його типово. Ну, за що йому, звичайно. Дякуємо. Office. У нас тільки Evolution, у нас навіть немає базового пакунку LibreOffice, хоча я вказував це як робочу станцію. Вочевидь, до способу встановлення робоча станція не входить пакунок LibreOffice, він може входити до всіляких інших способів установлення. Так, у нас тут діагностика проблем з Linux. Це, напевно, нас зараз поведе кудись на простори інтернету, ймовірно, але не факт. Може виникнути, в принципі, якесь вікно. До речі, дуже поганий відгук самої системи. Отже, у нас тут, в принципі, він виявляє системні проблеми, дозволяє або діагностику провести, або сповістити адміністратора системи, або показати погрозу, ігнорувати і вилучити. От мене найцікавішим для мене є оце, звичайно, вилучити.
Вилучити поточне сповіщення. Давайте вилучимо його. Не будемо проводити жодної діагностики проблем, але я підозрюю, що утиліта досить корисна, особливо якщо ви маєте зареєстровану версію і підтримку. В різному у нас більше нічого системні. У нас є гномбокси, засіб віртуалізації, віртуальна машина. Середовище гном, до речі, досить таки непогана, якщо ви дивитеся на Unix подібні системи, але абсолютно безпомічна проти Windows. Я намагався запустити Windows 2000 на гномбоксах, у мене ніц не вийшло. Можливо, руки криві зрештою. Параметри, термінал. У нас є якась програма Cockpit, якої я не бачив ніколи раніше. Cockpit перекладається як кабіна і намальований там літак, може якийсь взагалі інструмент для пілотів, хоча для чого було би включати такий інструмент в дистрибутив. Воно або довго запускається, або стартануло десь на тлі. Словом, не працює цей кокпіт, як належить. От, власне, цей Subscription Manager злочасний, точніше його графічний варіант, посилає нас на сайт Red Hat. Я спробую зараз увести свої дані, як я зареєстрований на сайті Red Hat. Можливо, це виправить нашу проблему. От зараз я спробую, я, звичайно, піду на паузу, поки буду вводити логін і пароль. Тоді повернуся і скажу, чи вийшло в мене щось. Є-єй, не вийшло зареєструватися, але дивіться, що у нас тут, друзі, у нас тут російська мова, навіть і звідки я на жодному з етапів не обирав російської мови інтерфейсу, ніде. Я не ставив жодних прапорців, причому сам браузер український. Ну зараз я гублюся в здогадах. У нас немає інтернету. Принаймні, не можу я перейти на реєстрацію. Давайте перевіримо, чи інтернет взагалі є. Так, є з'єднання з мережею. Ну добре, до побачення. Я не збираюся нічого більше дивитися. Остання версія, до речі, Firefox. 61 там. 60, чи 60.3, щось таке. І словом, я не буду більше виконувати цю штуку, але саме вона у теорії мусила б дозволити вам зареєструвати вашу копію Red Hat. І стандартний калькулятор, текстовий редактор, файли. І все. Давайте хоча б подивимося на тло екрану. Можливо, там є якісь цікаві варіації. До речі, екран локера мені теж подобається. Він виглядає приблизно так само. Плюс там ще міститься час, там дати і так далі. От власне, заблокований екран такий самий. Давайте перевіримо, до речі, принагідно, раз ми вже зайшли в налаштування, яке не повністю, зверніть увагу, українізоване. Налаштування регіона. У мене тут ніде немає, як бачите, російської мови, звідки вона взялася в моєму браузері. Я смію вас запевнити, що за жодними дивними посиланнями я не переходив. Я фактично запустив цей браузер як намагання зареєструвати копію, але у мене нічого не вийшло. І звідкись там російська взялась? Ну, дивина та й годі. Дивіться, які у нас класні є шпалери для Red Hat. Я хочу відзначити зі свого боку, що розробники дуже дбайливо завжди підходять до своїх випусків і таким чином, відповідно, є. Вони киплять, в тому числі гарують із зі шпалерами. Примір, мені досить подобається от ця варіація. Я оберу цей. І от так це все буде виглядати. Досить круто. Мені здається, що сама система вже виглядає круто достатньо, щоб нічого більше тут не міняти, нічого більше не вдосконалювати. Єдине, що, ну, стандартний файловий менеджер. Єдине, що прикро, я не можу, не маю тут Gnome Twix. Можливо, є якісь теми додаткові вже встановлені Red Hat і всіми, але я не маю до них доступу з причини, що я не можу встановити безпосередньо репозиторії жодні під'єднати. Зверніть увагу, що в Nautilus додали фішку з позначеннями деяких файлів або так зірочкою, і можна до них швидко перейти безпосередньо в цьому файловому менеджері. Це дуже зручно. Давайте спробуємо щось позначити, приміром, документи. Я, на превеликий жаль, не знаю, як це робиться. От я вперше бачу зараз цю функцію, як і ви, багато хто з вас принаймні. І от я зараз не думаю, що у мене вийде це зробити, якось позначити. Можливо, нам перейти варто безпосередньо сюди і... Ні, сюди теж нічого не робиться. Жодних додаткових файлів нам розробники не підсунули, ніяких ознайомчих штук, ніяких відео, ніяких аудіо, нічого, словом, такого немає. Шаблонів також немає. Словом, тут, друзі, нічого немає, але винятково через мою зараз криворукість, я підозрюю, тому що я просто не можу зареєструвати, під'єднати правильно
репозиторії. Менше з тим, я хочу перейти до висновки, тому що мені просто нічого сказати зараз з огляду на певні обставини. Отже, доладність дистрибутиву безумовно 10 з 10, тому що Red Hat постачається в багатьох варіаціях, як ви могли бачити на етапі встановлення. Дібрано тут все дуже ретельно і таким чином, щоб не спричинялося жодних конфліктів у системі, все працювало нормально. У нас є якісь конфлікти, але вочевидь це якраз той конфлікт був, що я не зміг зареєструвати систему, і от вибило цю помилку, журнал показав її. Доладність, безумовно, десятка. Єдине, що я би ще додав базову постачу Office. Або, ну, хоча ми сьогодні з вами на стрімі дивилися на такий дистрибутив, де теж нічого немає, він мені подобається. Тому десятка, ні, я не буду присмикуватися до відсутності Офіс. Мене більше цікаво, що це за програма Cockpit і для чого вона використовується. Але інструменти вже є зі старту, які дозволяють співдіяти зі спільнотою Red Hat, з розробниками, звертатися до них, отримувати допомогу і так далі. Дружність до користувача. Я хочу відзначити, що інсталятор Anaconda поправили, він працює краще, хоча все рівно досі має певні глюки і простої, тобто запускається, наприклад, дуже довго і прямо роками. Працює швидше. І в цілому весь цей дистрибутив, він є дуже дружнім. Окремий плюс за цей посібник, який виникає на стартовому екрані, який дозволяє здійснити базові налаштування, плюс ознайомитися з базовими функціями системи на рівні, щоб вільно її використовувати, більш-менш впевнено, уже зі старту, тому також 10. Перспективність дистрибутиву, безумовно, у мене також не викликає жодних питань, з тієї причини, що Red Hat розвивається дуже давно, має славетну історію, його тестовий майданчик, який називається Fedora, також є вельми популярним серед користувачів. Відповідно, жодних питань щодо перспективності також бути не можу, у мене десятка тверда. І загальне враження у мене, в принципі, позитивне, за винятком того, що треба під'єднувати ці всі от репозиторії додаткові. По-перше, Fusion, по-друге, оцей, от, чию назву я вже забув благополучно. Це спричиняє певні незручності, особисто для мене, і там де от питання наявності пакунків і пошуку потрібних пакунків свого часу зробилося вирішальним у питанні, чи використовуватиму особисто я Red Hat, чи збиратиму я на нього гроші, чи використовуватиму цю безумовно прекрасну систему з відкритими серцями. Так, попри те, що це платний дистрибутив, серці однаково відкриті, за винятком окремих проприєтарних компонентів, якими, я так думаю, тут от і бачимо. От і VPN це, і оця от штука, і ця, і все інше. Тому 8. Я не можу поставити десятку, але мені подобається ця система, вона не може не подобатися, це Red Hat. Єдине, що поправте, от використання оперативки прям шалене якесь. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки або зневажайки до цього відео, пишіть ваші коментарі, заходьте на стріми, велике подяка людям, які зробили донати. Це Андрій Цвібель, Любомир Ковальчук, а також невідомий користувач, який взагалі не залишив жодного меседжу. Ми з вами почуємося зовсім скоро. У посиланні, хотів швидше попрощатися, насмішив людей. В описі, звичайно ж, до цього відео є посилання, по-перше, на сайт проект Red Hat, а по-друге, на сторінку на DistroWatch, з якої ви можете перейти до завантаження конкретно цієї восьмої версії бета цього дистрибутиву прекрасного. Також там само в описі є можливість зробити мені невелику пожертву, і там само є посилання на мій профіль у месенджері Wire, через який я з вами усіма і спілкуюся. Щиро дякую за увагу і бажаю дуже вдалих вихідних. Почуємося зовсім скоро, як я вже казав.